це Анна Володимирівна, Павло Моравський і Юрій Кулик, видатні представники київської і харківської хорових шкіл. Я дійсно пам'ятаю, бо я 4 роки працювала в Харкові. Після Львівської консерваторії дуже приємно своїх землячів зустріти. Але чи ти словами розкажеш, ти зболив? У мене все написано, дещо словами. Я, по-перше, дякую за запрошення, по-друге, за можливість усвідомити себе в цьому контексті, тому що коли я навчалася у Моравського, я навчалася у Куліка. Але коли навчалися, звичайно, що суєта суєтами студенти не зрозуміли всієї вагомості цього. Тепер я зосередилася, згадала. І, будь ласка, я запланую завдання. Да, до речі, коли готувала доповідь, то спілкувалася зі своїми однокурсниками, які скептично подив сказали, що таке важко. І тоді я розізнулася взагалі і стала, знаєте, завданням доповіді відповідно до означеної теми, обґрунтувати особливості хорової школи Павла Моравського і особливості хорової школи Юрія Кулика в Харкові. По-перше, коротко з'ясуємо, які смисли вкладають на курсі в поняття школи, про що ми кажемо. А по-друге, пам'ятаю про важливість моїх особистих вражень як учениці Кулика і Моравського для дослідження феномену їх хорової школи. Тому що погоджуюсь повністю з Ольгою Гурєвою, яка слова викладені нею в книзі «Феноменального життя», жодними теоретичними визначеннями, узагальненнями неможливо вповні розкрити сутність мистецької практики. Якщо наукові здобутки пізнаємо розумом, то мистецькі досягнення осягаємо духовно через досвід. І далі. Дослідники диригентської творчості минулого змушені послуговуватися лише фіксованими текстами. Якісний бік звучання залишається за межами сприйняття, а я сприймала. Тому живе виконавське мистецтво не можна осмислювати відірване від живого слухового сприйняття. Сутність диригента найвразніше розкривається через специфіку його репетиційної роботи, через результати цієї праці, сторінка 6. Тому школу Моравського осмислювати треба через безпосереднє сприйняття мистецького процесу, який творить майстра. Я була цього свідком. Далі, коротко про школу. Як науковці, які смисли вкладають науковці в поняття в категорію школи? Музично-виконавська школа для доказу. Є складне багатофункціональне явище сучасної професійної практики, але все більш активно досліджується в теорії виконавського мистецтва. Аналіз цієї категорії гуманітарного знання виявив її багатозначність. Дослідники, виконавці і педагоги вкладають різні смисли в поняття школа, пов'язуючи їх з двома сферами духовно-практичної діяльності – педагогічної і виконавської. Наукове осмислення поняття школи представлено в праці Недосенко, Бога, Клонусом, Роковсом і так далі. Узагальнюючи, школа – це комплекс професійних навичок та вмінь, необхідні у творчій роботі. Друге, школа як своєрідний регулятор виконавства та його осмислення суспільною свідомістю, що дозволяє характеризувати її як один із способів існування колективної пам'яті, тобто традиції. Важливий підхід до правдивої виконавської школи має культурологічну спрямованість. Він з'явився відносно недавно. Його головним завданням є саме усвідомлення феномену школи як культурної традиції, посередництвом якої здійснюється узагальнення і наслідування виконавського досвіду. Існує також погляд на школу особливий тип комунікації, здійснюваний в синкрезисі двоєдиного процесу творення і навчання. Її атрибутивними властивостями є наявність деякого колективу, як безпосередньо включеного в акт комунікації, так і творчого естафету покоління. А також визначеного нормативу, тут найцікавіше, новаторської ідеї. І зазначимо, новаторська ідея була в школі Моравського. Або навпаки, відстояної ідеї, що сприймається колективом як еталон програми дій. Колектив виконавської школи включає первинну систему «Учитель-учень» – це еталоном виступає набір виконавських засобів, що створюють систему.
Орієнтир діяльності школи є створений виконавською практикою зразок, його називають виконавським каноном. Канон твориться, утворюється як абстрагований ідеальний образ твору і ширше виконавської діяльності, тобто як усвідомлений музичною культурою духовно-естетичний досвід. Так само школа виступає як процес опрацювання запропонованої учителем моделі, як результат цього опрацювання відбитий в виконавському акті. Ну, пропонується дефініція науковцями, це дедусетка, я її не веду. Це тип діасинхронічного колективу, члени якого об'єднані за двома знаками, спільністю виконавської моделі та розумними функціями учителя та учня. Це дозволяє розглядати школу як компонент культури, але такий її фрагмент, що відбиває ціле школи, як фрагмент, який відбиває ціле для мене. В школі, кодуючою системою знання виступає виконавська модель. Трансляційним каналом, за яким відбувається передача знання, є комунікативна модель. Учитель учень. Таким чином, школа, про що ми кажемо, як конференція називається, забезпечує дію механізму успадкування виконавської культури, виступає носієм за способом існування виконавської традиції. І далі важливо про особистість. Виконавство є усною формою висловлювання. Якось до мене дійшло, що дійсно це ж усна форма висловлювання. Звідси роль конкретної особистості, що передає знання, уявлення сучасникам і послідовникам, причому не тільки від першої особи, але від колективної пам'яті культури. Школа як традиція, а саме така школа, Муравська, саме така школа у Кулька, заснована на передачі творчого досвіду особистості. Згадаємо? Дуже цікаво, просто цікаво. А може бути ще чекати? Так, але ректор смішить кудись, тому ректор просить, щоб ми зробили паузу, яку тільки відкриємо меморіальну дошку. Добре, дякую. Так, відкриємо, ми повернемося. Дякую.